Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». День гідності і свободи відзначаємо сьогодні та протистоїмо ворогу. Маємо свіжі дані з фронту. З вами Віра Свердлик та Ігор Пупков. Починаємо. Ранок у Херсоні розпочався з обстрілу. Із мінно-вибуховою травмою шпиталізували чоловіка. Уламками пошкоджені і кілька будинків. Загалом за добу на Херсонщині двоє загиблих і четверо поранених. Росіяни випустили по області понад 200 снарядів. Поцілили по житлових кварталах. Ось що розповіла нашим кореспондентам дружина пораненого. Я в кріслі сиділа. І тут страшенний прильот. І... Это окно вылетело на меня, я поползла сюда, муж попал сюда, мы почти в коридор. А ще на Харківщині під час вранішнього обстрілу селища Козача Лопань загинув чоловік. Снаряд влучив просто в його будинок, той загорівся, коли рятувальники загасили пожежу, знайшли обгоріле тіло. 9 з 10 шахедів та один іскандер цієї ночі збила українська ППО, повідомили повітряні сили. Ворога атакував північні та центральні області. Росіяни били ударними безпілотниками з Краснодарського краю, а ракету окупанти запустили з кримського Джанкою. Її українські захисники знищили над Дніпропетровщиною. Наші сили оборони отримують зайняті позиції на лівому березі Дніпра у Херсонській області та наступають на Мелітопольському напрямку. На Куп'янському, Лиманському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках українські бійці протистоять окупантам. Минулої доби відбулося 70 бойових зіткнень, йдеться у ранковому зведенні Генштабу. 20 атак ворога наші захисники відбили на Бахмутському напрямку, а південніше Бахмуту штурмують позиції росіян. Також не дають ворогу оточити Авдіївку. Хімічну зброю росіяни застосовували під Бахмутом та Сватовим. На півдні касетні боєприпаси, а поблизу Авдіївки запустили бронемашини камікадзе. Ворог б'є потужною, часто забороненою зброєю. Більше про це Ростислав Сисоєв. Околиці Авдіївки – так звана промзона. З боку окупованої Ясинуватої проривається бронемашина камікадзе. Всередині 2 тонни тротилу. Екіпаж скеровує машину через мінні поля на українські позиції і тікає. Але вона вибухає, не досягаючи цілі. Нова тактика ворога не працює. На півдні росіяни застосовують касетні боєприпаси. Це 1,5-тонна авіабомба. В ній 15 окремих елементів, які самостійно наводяться на ціль та мають вибухнути. Але через низьку якість приблизно кожен другий суббоєприпас не розривається. Одна така бомба забруднює 8 квадратних кілометрів української землі. Вони використовують ці свої касетні снаряди і бомби, ну, там, де є цивільне населення. Вони додатково мінують вже цивільні міста, ну, міста, де є цивільне населення. І це додаткова небезпека використання таких російських снарядів. Також росіяни використовують заборонені фосфорні бомби та хімічну зброю – речовину хлорпікрин. Якщо люди не готові захищати себе від хімічної атаки, то виводиться з ладу велика кількість, ну, принаймні, як ти кажеш, живої сили. Я впевнений, що наші хімічні війська зараз активно відпрацьовують варіанти захисту від хімічної зброї. Нещодавно хлорпікрин застосовували поблизу Бахмута та Сватового, раніше під Херсоном. Така отрута викликає сильне запалення очей, горла, органів дихання, позбавляє боєздатності і може вбити. Все це заборонено і Женевськими конвенціями щодо правил ведення війни. І, зокрема, в контексті хімічної зброї є конвенція щодо заборони використання хімічної зброї, де Росія є також учасником даної конвенції, і вона все одно порушує її. За воєнні злочини передбачено довічне ув'язнення. Та чи вдасться покарати винних, і хто саме має відповідати? За ці всі воєнні злочини має нести відповідальність вище керівництво Російської Федерації. Однак для того, щоб це здійснилося на практиці, потрібно, звісно, перемогти Україні в даній війні. Воєнні злочини не мають терміну давності. І є випадки, коли притягали до відповідальності і за десятки років після скоєного. Тож зараз важливо збирати докази та свідчення і передавати їх до Міжнародного кримінального суду. Ростислав Сисоєв, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».
Сьогодні 10 років Революції Гідності, 10 років боротьби українського народу за свободу і незалежність. До Дня Гідності і Свободи ми зібрали історії людей із різних регіонів України, які почали свою боротьбу ще на Майдані і продовжують її сьогодні на фронті, у волонтерстві. Давайте дивитися разом. На цьому фото йому 13. Закутаний у синьо-жовтий стяг вінничанин Владислав Притуляк щонеділі приїжджає з бабусею на Майдан, щоб бути частиною Революції Гідності. Я тоді прекрасно розумів, що там вирішувалась доля країни, і я дуже сильно через це комплексував, що я занадто малий. Бачив свавілля тодішніх беркутівців і переживав, що не може вступитися за постраждалих. Та коли виріс із мужнів, розпочалась велика війна. І в свої 22 Владислав добровольцем пішов нищити рашистів. Спочатку під Києвом, а згодом на Луганщині. Я в 13 років жалкував, що надто малий, щоб там брати участь в революції або йти в АТО. А потім, коли я вже дорослий і можу юридично це робити, то я просто не міг би знайти собі виправдань, чого я не там. Каже, саме на фронті відчув, немов би нарешті помстився за побитих 10 років тому студентів. Це остання крапля, коли дітей вже б'ють, ну, студентів, націю, еліту, ну це ж все. Тому без всяких пафосів, революцій, просто інстинкт, так більше не можна терпіти. Наступного ранку після звірства Беркуту викладач філософії з Дніпра вирушив у Київ. Відстояв свободу країни на Майдані, а потім Юрій продовжив боротьбу добровольцем в АТО. Попри контузії та інвалідність, не покинув військову кар'єру. В лютому минулоріч визвався на фронт знову. По воєнкоматі мене не хотіли брати, потім взяли. У нас антидесантний підрозділ. Нині вже ветеран, пише вірші про війну та загиблих товаришів, як на фронті, так і тих, хто розпочав тоді боротьбу у серці столиці. Коли війни скінчаться ніч, і ми прокинемося зрання в бринині срібла паучка, вервечок сліз усіх померлих, і порожнява та гучна, до скону сучитиме в жерло усіх, хто вижив, вся війна. На до та після розділив Майдан із життя жителя Кіровоградщини Олексія Цоколова. Щороку у День Гідності і Свободи чоловік іде на могилу друга, розстріляного снайпером у лютому 14-го року на Майдані Віктора Чміленка. Два товариша кіровоградські хлібороби з перших днів революції підтримували студентські протести у Кропивницькому. А в столиці з автомайданом проривалися до Межигір'я, стояли й попри увесь жах на Майдані. Це було де близько години ночі, 19 числа, горів будинок профспілок. Горів Майдан. 7 годин ранку Людмила, дружина Віктора Чміленка, зателефонувала, і Віктор каже: «Люда, ми вистояли, ми скоро приїдемо додому, Майдан переміг». Але за кілька годин Віктор Чміленко загинув від кулі снайпера. Попри втрату друга, Олексій продовжив боротьбу. Сьогодні постачає автівки на фронт, закуповує нові, ремонтує підірвані на мінах. Вибух був. Коли брався за цю машину, здавалося, що це неможливо їй зробити. Щасливо, що його техніка рятує життя бійців і що може продовжувати боротьбу за свободу у пам'ять про товариша. Юлія Бабак, Вікторія Гетьман, Софія Москаленко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини. Пам'ять активістів, які загинули під час Революції Гідності, сьогодні вшанували президент України з першої леді та президентка Молдови. Вона прибула до Києва, аби разом з Володимиром Зеленським та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем обговорити наступні кроки щодо вступу України та Молдови до ЄС. Та перед переговорами Володимир та Олена Зеленські з Маєю Санду встановили лампадки до хреста на Алеї Героїв Небесної Сотні. Отже, сьогодні в Києві день високих візитів. До столиці, крім президентки Молдови та голови Європейської ради, приїхав міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус. Пісторіус був у Києві о 5 ранку і одразу рушив на Майдан вшанувати пам'ять полеглих героїв. На посаді міністра оборони це другий візит Пісторіуса в українську столицю. Сьогодні він має зустрітися із колегою Рустемом Умєровим та президентом України Володимиром Зеленським. Говоритимуть про розширення оборонної співпраці
двох країн основними темами зустрічей стануть навчання українських солдатів і військова допомога нашій країні. У військовій частині Чернігівської області виявили порушення на понад 38 мільйонів гривень. Так, минулого року посадові особи придбали генератори за дуже завищеною ціною. Причому їх виявилося більше як на 150 менше, ніж було потрібно, повідомили у Міноборони. До того ж, з жовтня до квітня, коли генератори були критично потрібні, більшість до військових частин так і не доставили. А щоб приховати свої оборудки, посадовці перешкоджали роботі аудиторів. А в Італії завершився наймасштабніший за останні 30 років суд над мафією. Вироки отримали понад 200 бандитів. Дрангета є одним із найвпливовіших злочинних угруповань у світі. Вона має монополію на обіг наркотиків у Європі. На мафію працювали навіть політики та співробітники спецслужб. Так, 11 років ув'язнення отримали колишній сенатор від партії Сільвіо Берлусконі та екс-чиновник з МВС. Звинувачення, що висували підозрюваним, це від вимивання грошей, шахрайство, торгівля наркотиками та зброєю, а також розголошення службової таємниці. Судовий процес відбувався у спеціально побудованому бункері і тривав майже 2 роки. Конвенція прав дитини через історію. У Києві за підтримки ЮНІСЕФ та ініціативи Олени Зеленської презентували інклюзивну адаптацію документа. Тепер конвенція доступна у відеоформаті, жестовою мовою, в аудіо та друкованій версіях для людей із порушенням зору. Під час заходу своїми історіями, втрати рідних, булінгу та виживання в інтернатах поділилися діти. 17 березня 2022 року росіяни знищили все, що в нас було. Забрали найкраще і найдорожче в нашому житті. Це життя нашої мами. Я не можу вам передати всі емоції, які я відчув, коли мама казала свої останні слова в мене на руках. Останні слова були: все добре. Ви вражаєте, і я рада, що сьогодні з вами познайомилася. Я дуже хочу побачити вас іще. І дуже хочу, щоб вас бачили ще і інші люди, які вважають себе дорослими. Помилково. Тому що насправді дорослість – це те, що ви нам сьогодні, кожен по-своєму, демонструєте. Я вдячна вам за вашу щирість і неймовірну сміливість. Пам'ятаємо кожного, хто віддав своє життя в ім'я України. Керівництво Верховної Ради вшанувало пам'ять загиблих під час Революції Гідності. Руслан Стефанчук наголосив, що тоді, у 2013-му, люди вперше віддали своє життя за європейське майбутнє України. І сьогодні українці продовжують за це боротися. 10 років тому, саме тому люди вийшли на Майдан, тому що вони хотіли європейського вектору майбутнього. І саме тому оці герої Небесної Сотні – це перші герої, які загинули, будучи огорнуті в прапори Європейського Союзу. І цей вибір – це вибір українського народу. Велетенський український стяг в американському Лас-Вегасі. Синьо-жовті кольори засвітилися на найбільшому у світі LED-екрані заввишки у понад 100 метрів і завширшки у майже 200. Зовні сфера змінює зображення щосекунди.